Встати повітати нам зброю! Зараз час ікс! Зараз треба вирішувати! Тому що через день, через два може бути пізно! Чому вчора не знищили всіх на Майдані? Тому що вийшло 10 тисяч людей, Янукович вирішив, що це забагато для того, щоб їх вбивати. Тільки тому, що кияни піднялися і підтримали, пішли на смерть, 10 тисяч вийшло, вони призупинили. Вони гадають, день-два стане менша кількість, тоді цю кількість можна буде прибрати. Ми не повинні чекати цього дня чи два, ми зараз повинні піднімати військові частини. Це найголовніше. Тепер я хочу тут дати слово по конкретиці. Зі мною Микола Ляхович. Це політв'язень 9 березня 2001 року України без Кучми. Він місцевий. Він вам зараз розкаже конкретику. Слава Україні! Я вже давно не виступав перед своїми земляками, от, і сьогодні я хотів би бути на Майдані, але приїхав чому до вас? Тому що багато хлопців, які зараз стоять на передовій, які видихаються кожної хвилини, чекають від вас допомоги. Від Західної України перш за все. Але малими групами, на жаль, пробиватися на Київ дуже складно. Треба формувати великі групи, об'єднуватися з іншими областями і спільно виїжджати на Київ. Тобто, починаючи від Львова, Тернополя, приєднується Київ, Житомир і так далі. Тому що малі групи, ми, коли їхали сюди, вже перекривають. Назад випускають, до Києва не пропускають. Але повернемося до головного. Земляки, я хочу вам нагадати, 91 рік. У нас тут стояла 14-та армія, якщо я не помиляюсь. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте заяву Мартиросяна, який керував цією 14-ю армією? Він просто сказав, що армія буде на боці народу. І що після того сталося? Путч в Україні був зупинений. Жоден солдат не вийшов за межі казарм. Але одна заява одного генерала врятувала сотні життів, можливо, тисячі життів, врятувала територіальну цілісність і незалежність України. Так само сьогодні в Рівному є корпус, я не знаю, який його номер, але він тут не так далеко. 13-й, так? 13-й корпус. Так само там служать люди, які давали присягу на вірність народу. Так само там служать люди, які обіцяли берегти територіальну цілісність України. І ось зараз, коли в Києві вже вбито близько сотні, ми точно не знаємо, близько сотні мирних громадян, задумайтесь, в цей час вони щось чекають і щось спостерігають. Якщо вони не здатні нас обороняти, не здатні захистити територіальну цілісність України, дівчата, віддайте їм свої юбки, а вони хай дадуть там зброю. Ми всі давали, чоловіки, хто служив, хто не служив, всі давали присягу на вірність України. І ми всі повинні сьогодні стати і захистити український народ, Україну, територіальну цілісність. Нам достатньо всього-навсього, щоб вони заявили почергово, одна частина, друга, що вони стануть на захист українського народу.